Це кадри з фільму «Офіцери», який багатьох надихнув обрати саме цю професію – батьківщину захищати. Можливо, його дивився і підполковник Трібель, який саме зараз повернувся з відпустки у свою кімнату в київському гуртожитку площею 11 квадратних метрів. День добрий. А ви хто такі? Хазяїна. Та тут я хазяїна, де мої речі всі? У його кімнаті якісь інші люди. Вже зідрали шпалери і роблять ремонт. Документи які? Хто дав? Ну це ваше? Ну бо тут машинка була, ну, холодильник, телевізор, це саме, ну все майно. Я прийшла поступово. Деякі свої речі офіцер все ж таки знайшов. Виламані замки, от я не замикав на цей типу замок. Куди зникли меблі, одежа, посуд, занавіски на вікнах, дівчина не знає. І, схоже, питання офіцера її дратують. Прошу вийти з моєї комнати. Яка це ваша кімната? Йдіть відсюди. Ми намагаємося пояснити, що цей чоловік – офіцер Збройних сил України. Живе тут з 2009 року. Це собі, це чоловік, полковник. Та мені хоч сам прем'єр-міністр, а мені насрати. Хто молодіж? Схоже, люди зі зброєю, обов'язок яких захищати нас від ворога, вже не в змозі захистити власну кімнату. Об армію просто витирають ноги. Ось цю квартиру отримав, год за нею боролись. Майор Лісоганіч теж жив у військовому гуртожитку. У кімнаті площею 7 квадратних метрів. Коли одружився та народилася дитина, став просити у військового керівництва ще одну кімнату. Почали просити, обивати пороги всіх інстанцій в течение года. Все тщетно, приходили одні сплошні відписки. Відписки, що жилья нет, що там документи не в порядку. Невдовзі звільнилася кімната у сусіда. Майор відразу побіг до військових чиновників з проханням віддати приміщення йому. Вони не відмовили офіцеру. Ну, коли поняли, що реально є кімната, і я маю право по праву по закону зайняти зі своєю сім'єю, потребували 3000 доларів США за отримання дополнительної кімнати. Майор теж не відмовив колегам-офіцерам і приніс їм гроші, завітавши перед цим до СБУ. Благодаря органам СБУ це справу пресекли. Зараз йде суд. Мадам, у нас територія свободна від нікотину і алкоголю. На прийомі перший. Підполковник Дегтяр у відставці. Але лежати на дивані йому не подобається. Одесит зібрав однодумців, поставив намет у дворі колишнього військового училища та почав акцію за Одесу. Він просто записує у журнал всіх, хто вважає себе патріотом та нащадком героїчних учасників оборони міста. Своїми практичними діями чтим пам'ять тих одеситів, які не позорно біжали в 41-му році із свого рідного міста, а тільки після второго приказу ставки, перший, тому що проігнорували. Вже записалося 150 людей. Офіцер переконаний, українцям життєво необхідно згадати ті часи, коли ми перемогли у Другій світовій. То зрозуміти, армія цій державі ще знадобиться. Румынія по-прежнему ни для кого это не секрет, да, имеет притязание к нашей Бессарабии. Посмотрите, что творится в Турции. Я как кадровый офицер абсолютно не исключаю, да, тот момент, что завтра к нам пришли какие-то со стороны чужие люди, да. А підполковник Трібель викликає міліцію. У мене скоєна крадіжка, ну всі мої речі пропали. Двері виламані, замок виламаний, речей немає. Нова господарка жилплощі обіцяла показати свої документи на кімнату, але чомусь передумала. Давай. Я не буду, мені запитали показувати вам документи. Поки чекаємо міліцію, військовий пояснює. Він жив тут 4 роки. Підполковник Збройних сил України каже, йому навіть приватно пояснили, чому він повинен піти геть. Це там є такий заступник директора Некрасов. Він мені сказав, що ти нам якби в фінансовому плані не сильно типу не інтересен. Ось він, офіс підприємства «Київміськбуд-2», який обслуговує гуртожиток. А це кабінет того самого Ігоря Некрасова. Людина, яка займалася справою підполковника Трібеля. Здравствуйте. Ігор Николаевич, ви? Здравствуйте, хто ви такі? 1+1 телеканал, мене звати Іванівський Олександр, журналіст. Присядьте. Да. А ви хто? Це оператор. Оператор прогнозу до сьогодні. Пан Некрасов чомусь дуже злякався оператора та виштовхує його за двері. Полковника Трібеля, хто дав приказ зламати двері і виселити його? Але заступник начальника ЖЕКу захищає свій кабінет, наче військовий плацдарм.
Лука намагається вкрасти в мене мікрофон. Мені дайте своє удостоверення, я хочу убедитися, хто ви такий. Давайте, давайте. А чому мені здесь навчатися? Страх перед простим запитанням настільки великий, що чиновник викликає наряд міліції. Визови наряд міліції. Остання спроба з'ясувати. Чому ж таки людину викинули на вулицю? А чому ви виселили одного чоловіка і за ті ж гроші виселили другого, вважаємо? Іди сюди. Кажуть, ця людина теж колишній військовий. Але це не завадило їй викинути військового офіцера на вулицю. Майор Лісоганіч отримав другу кімнату і дещо зрозумів. Кімнати свободні є, є квартири свободні, але просто так простому чоловіку не пробитися. Тобто, либо по знайомству, либо за гроші. Але грабувати окремих військових вже не цікаво. У Харкові розігрується скандал. В самому центрі міста у Міністерства оборони намагається відібрати пів гектара землі, аби місцева компанія побудувала тут черговий торгівельний комплекс. Схоже, 180 тисяч людей з автоматами та на БТРах, що звуться українською армією, вже нікого не лякають. А пан Дегтяр збирає дрова для кострища. Скоро буде чай. Офіцер не збирається залишати це місце. Вірить, ми навчимося поважати себе та наше велике минуле. Навіть записав та виклав на Ютубі звернення до громадян. З одним простим питанням. Скажу грубо, но я от привык так общаться, да, в мужському колективі. Ми в жопі, в глибокій жопі, і ми класні пацани. І ми достойні своїх предків.